Наші глядачі, ну і хочу вам повідомити новину, яка ось буквально кілька секунд, як з'явилася в просторі інформаційному. Bloomberg повідомляє наступне, що в Україну прибула перша партія винищувачів F-16. От про це пише західне видання. Отже, джерела агентства заявили, що західні союзники обіцяли доправити перші F-16 до кінця липня і дотримали цього дедлайну. За їхніми словами, кількість літаків невелика. Звісно, ми чекаємо офіційного підтвердження від українських військових, від українського політично-військового керівництва про те, чи правда в українське небо вже залетіли такі омріяні нами винищувачі F-16. Звісно, поки достеменної інформації немає, не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але ми, звісно, чекаємо, і такі обіцянки направду були. Ви знаєте, як довго Україна боролася за те, аби отримати такого типу винищувачі, неодноразово на всіх міжнародних площадках, заходах, самітах український президент і українські дипломати, і українські військові говорили про те, що нам дуже необхідні F-16, тому що російська авіація в небі, звісно, вона переважає, і ми бачимо, які атаки здійснюють наші вороги проти нас у небі, розуміючи свою перевагу. І, звісно, F-16 для України дуже важливі в контексті протидії, зокрема, російській авіації, російським літакам. Ви знаєте також, що українські пілоти проходили навчання за кордоном. Це досить тривалий період відбувалося. І, власне, західні інструктори дуже хвалили українських пілотів про те, що вони надзвичайно вмілі, надзвичайно швидко навчаються, розуміють нову техніку, ну і будуть готові давати бій в небі, зокрема на американських винищувачах F-16. Я також нагадаю, що було і дуже багато обіцянок з приводу цих винищувачів, з приводу передачі Україні цих літаків. В принципі, на самому початку давайте згадаємо про те, що деякі наші західні партнери говорили про те, що не може бути й мови про те, що Україна отримає такого типу винищувачів. Власне, це десь так, як західними танками відбувалося, пізніше системами Patriot, які, власне, і те вже є на українському озброєнні і працює проти російської зброї. Ну, нагадаю, трохи менше року тому і Данія, і Нідерланди пообіцяли надати Україні близько 60 винищувачів F-16. Ну, і таким чином вони тоді відповіли на часті заклики українських чиновників щодо постачання таких літаків. Звісно, ми розуміємо і чули заяви про те, що цим літом Україна такої кількості, ясно, не отримає. Це буде значно менше літаків F-16, але будь-яка одиниця, вона зробить свою справу і точно стане на захист українського неба і загалом України.